ховали закладки з наркотичними засобами у лісових масивах. Потім фотографували схованки та надсилали координати замовника. Під час однієї з таких схем ділків затримала поліція. Ними виявилися двоє жителів Дніпропетровщини віком 34 та 36 років, які отримували товар від спільників, везли його у Вінницю, Хмельницький та Житомир, де мали залишити так зване замовлення у лісосмугах. Співробітники сектору реагування патрульної поліції неподалік міста Вінниця зупинили автомобіль «Шкода», яким рухались правопорушники. Після того, як вони залишили 1,5-кілограмовий пакунок з наркотиками у хащах. Під час обшуку авто поліцейські вилучили пакунки з 2 кілограмами канабісу, солі, метамфетамін, записи, гроші, мобільні телефони та сім-картки. За попередніми підрахунками, вартість заборонених речовин на чорному ринку становить близько 2 мільйонів гривень. Задокументували протиправну діяльність фігурантів поліцейські відділу поліції номер 3 Вінницького районного управління поліції за оперативного супроводу управління боротьби з наркозлочинністю. Наразі 36-річному підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правова кваліфікація іншим правопорушникам, причетним до кримінального злочину, буде надана під час досудового розслідування. За вказаним фактом поліцією розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає ув'язнення до 12 років з конфіскацією майна.